Я не думаю, що так. А скільки нас? Це люди. Дима. Як ми знаємо, підвищилась ціна на проїзд метро, багато спекуляцій на цю тему, але ще раз хочу підкреслити, ми вимушені підняти ціну на проїзд на метро. Розуміємо, що це може бути непопулярна річ, але ми виходимо із економічних обставин і ключове завдання для того, щоб метро, громадський транспорт працював.